На пікет під стіни господарського суду вийшли сьогодні мешканці одного з харківських багатоквартирних будинків. Придбавши кілька років тому житло у колись відомчому приміщенні, люди зрештою дізнались, що будинок не має статусу житлового фонду. Сім'я Лозіних приїхала до Харкова у 2015 році, залишивши в окупованій Горлівці власну оселю. Тут подружжю вдалося придбати квартиру. Кажуть, хоч і невелика, зате своя. Та в цьому році їм повідомили, що будівля не житлова, тому їм треба з'їхати. Рішили, що там вже переїхати в Харків. Позбирали немножко денег, позанімали. Потому что там тяжело было. Мы приобрели это жилье, как бы приобретали мы через агентство. То есть агентство тоже проверяло все документы на это жилье. То есть все было законно, все нормально. И через нотариуса мы оформляли, вот вы видели все документы, как бы все, ну все как обычно. Все нормально, мы даже не могли подумать, что здесь какие-то могут быть вообще проблемы с этим жильем. Без власного житла можуть залишитися 43 сім'ї. Мешканці розповідають, річ у тім, що раніше багатоквартирний дім належав товариству з обмеженою відповідальністю «Інтервертикаль». У 2012 році вони збанкрутували та продали дім на аукціоні, після чого будівлю перевели в житловий фонд і з 2014 року почали продавати там квартири. Мешканці будинку розповідають, що житло придбали законно. Кожна з сімей має офіційні документи, які підтверджують, що квартира належить їм. Я не знаю, как это вообще в правовом государстве можно признать недействительные договора купли-продажи, которые зарегистрированы в реестре майновых прав. Здесь есть маленькие детки, совсем груднички, понимаете? Здесь есть старики, вот инвалиды. Куда деваться? Куда деваться? И никто не думает о нас. Аби привернути увагу до цієї проблеми та домогтися справедливості, люди вийшли з пікетом до будівлі господарського суду. Адвокат власників житлових квартир пояснює, що у 2017 році суд анулював результати аукціону та перевів будинок у статус нежитлового. Нами подано всі можливі касації, апеляції на попередні рішення господарського суду, що є підставою для зупинення розгляду справи цієї за позовом інтервертикалі до даних осіб до розгляду питання щодо законності цих рішень. Сподіваємося, що на найближчому судовому засіданні заявлене нами клопотання про зупинення розгляду цієї справи буде задоволено. Мешканці будинку налаштовані виходити на пікети й надалі. Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко. Вечірні новини.